окей, брати, руку давай, разом із нами співай. Україна, єдина, красива, і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна, це ми. З Днем Державного Прапора! З Днем Незалежності! Україно! Флешмоб до Дня прапора України підготували за кілька днів, розповідає курсант Дніпропетровського університету внутрішніх справ Ілля Кузнєцов. Зазначає, особливого відбору до участі у заході не було, бо усі в рівних умовах. Коли людина одна, вона зможе зробити, повторити, а коли нас 50 чоловік, то це нелегко, хоч рухи прості і немає нічого складного. Все було чітко, сплановано, добре, нам все сподобалось. Для нас це також великий досвід. Хотілося б всіх привітати з цим святом, побажати міцного здоров'я, успіхів. І хотілося б зазначити, щоб кожен відчував велику свою відповідальність за нашу державу, за нашу рідну Україну, за її свободу, за любов у кожну родину, щастя, миру і добра. На День прапора у Дніпрі на найвищому флагштоці висітиме оновлене синьо-жовте знамено розміром 15 на 10 метрів. Його замінюють приблизно раз на місяць, інколи частіше через пошкодження вітром. У залежності від погоди заміною прапора займаються від 5 до 10 людей. Він доволі важкий, до 20 кілограмів, виготовлений з Болоньї. Перший раз пробували його відремонтувати. Там були дрібні пошкодження по краях, але, як показала практика, після ремонту прапор пошкоджується набагато швидше, ніж якщо повісити новий. В ремонті нема ніякого сенсу взагалі. Скажіть, будь ласка, що роблять зі старими прапорами? Старі прапори утилізують. Так, відкриваємо блок управління. В середині знаходиться лебедка з редуктором і пультом управління. Включаємо питання і починаємо опускати. Опускання займає приблизно минут 10. До 10 минут. Чому так довго? Залежить від вітру. Тому що якщо вітер, флаг натягує, то йде потім. Труба, вона йде у нас 7 метрів. Вона, грубо говоря, метал нержавейка вроде. И она тяжелая. Сначала опускаем его, потом откручиваем там шпингалеты. И 5 человек берут эту трубу, вытягивают на всю длину. Потом стягиваем этот флаг, потом мы натягиваем новый и обратно поднимаем. Это по времени занимает примерно минут 30-40, не больше. Георгій Марков, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.